так вітали сьогодні вчителі та учні Полтавської загальноосвітньої школи номер 20 Романа Романчука із новим званням «Вчитель року 2024». Мені зробили дуже великий сюрприз. Іду до школи, всі вийшли, аплодували, зустрічала вся школа мене сьогодні. Це було дуже емоційно, обіймали, кожен підходив, вітав. А взагалі, мої учні – це моя головна мотивація. Саме вони мене мотивували своїм прагненням до пізнання географії, своєю підтримкою. І їх теж хочеться постійно якось дивувати. А щоб дивувати, потрібно й далі розвиватися. Роман Романчук переміг у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року 2024» в номінації «Географія». На це звання претендувало 11 вчителів географії з різних міст України, розповідає Роман Романчук. Конкурс проходив у два тури. Перший – на рівні області, другий – на рівні держави. Ключовим таким було випробуванням – це випробування урок, яке проводилося на базі Тернопільської 16-ї школи, де потрібно було провести повноцінний урок 45 хвилин. Теж мета визначалася і клас жеребкуванням, але потрібно було підготуватися на протязі час відведений на підготування був 20 годин. Змагання були цікавими і повчальними. Це великий досвід для всіх учасників, зазначає Роман Романчук. Пригадую, що після оголошення результатів довго не міг повірити, що став вчителем року. Коли я дізнався, що я переможець, емоції переповняли, почав плакати. Так, було досить емоційно все. Це таке для мене дуже велике досягнення. Визнання, дуже велика відповідальність, адже я тепер маю своїм досвідом ділитися і з іншими колегами, і з радістю буду це робити. У майбутньому пан Роман планує і далі працювати над собою та підвищувати свою професійність. Вже навіть запланував участь у новому конкурсі. Це вже треба дивитися, які будуть далі випробування. Є ще одне випробування, має назву Global Teacher Prize. Можливо, наступна сходинка буде саме цей конкурс.